Ми, повстанці «Сини України», в обласному художньому музеї репрезентували виставку пам'яток повстанської звитяги Тернопільщини. Всього представлено 70 світлин. Відкрили експозицію представники влади, архітектори та мистецтвознавці. Пам'ятники борцям за волю України, могили січових стрільців, місця бойової звитяги повстанців. Загалом в області нараховують до 500 пам'яток УПА. На пересувній виставці представили фото найцікавіших. В процесі своєї роботи ми побачили, ми всі історики, ми прекрасно розуміємо, що довгих 25 років повстанці чекали на те, що їх визнають такими, які воювали за Україну. І на законодавчому рівні цього не робилося, аж зробилося на початку 15-го року. Але, проїжджаючи ще раніше містами і селами, ми бачили, що ті пам'ятники, які люди спорудили фактично за свої гроші, за гроші меценатів, державна частка там дуже мала, практично мізерна, що вони їх визнали героями, що вони вже, як то кажуть, де-юре, де-факто, вони вже герої. Чимало з цих пам'ятників були зруйновані за часів радянської влади. Проте із настанням української незалежності жителі Тернопільщини із власної ініціативи почали їх відновлювати. І зараз громади населених пунктів шанобливо ставляться до пам'яті про своїх героїв, старанно доглядаючи монументи та братські могили. Вони виконані конкретними авторами, часом навіть невідомими авторами або відомими художниками. І є, по крайній мірі, даниною пам'яті тим людям, які віддали своє життя за незалежність України. Це от сьогоднішній виставник, це є фрагмент цієї національної боротьби і патріотизму, і духу українського народу. Тому що переважна більшість цих пам'ятників, які ми бачимо сьогодні на світлинах, це є роботи уже сучасних скульпторів, митців. І це тут дуже приємно говорити про те, що це є поєднання мистецтва фотографії, мистецтва саме скульптури і оцей монументального такого саме якраз мистецтва. Оці пам'ятники, вони таке народне починання. Дуже багато з них ще є такими недосконалими, але саме люди бачать це людське втілення отої пам'яті, яку люди хочуть увіковічити тих своїх односельчан, тих героїв, які жили на цій землі, які її захищали, які її боронили. Ініціатором та меценатом створення одного з монументів, світлину якого можна побачити на виставці, став голова правління ПАТ «Тернопільгаз» Олег Караванський. Це пам'ятник борцям за волю, братам Вовкам у Ступках, де минули основні роки їхнього життя. Їхнє свідоме життя було спрямовано на те, щоб все-таки десь досягти того, за що мріяли, переживали їхні батьки, дідусі, бабусі. Тобто те, що ми і сьогодні відчуваємо і живемо, це незалежну вільну українську державу. Гордістю фотовиставки є перша, як найповніша карта-банер Тернопільщини із позначенням військових округів, де зафіксовані усі штаби УПА, друкарні, найбільші бої та пам'ятники повстанському руху.